Забезпечення своєчасного доступу внутрішньо переміщених осіб до якісних медичних послуг – одне з пріоритетних завдань для Міжнародної організації з міграції у межах гуманітарного реагування і допомоги населенню під час війни. На Закарпатті, де зареєстровано близько 125 тисяч внутрішньо переміщених осіб, МОМ ініціювала роботу мобільних медичних бригад. Мета проєкту – надання безкоштовних і якісних медичних та психологічних послуг мобільними бригадами для внутрішньо переміщених осіб та вразливих верств населення. Усі бажаючі можуть отримати первинну медико-санітарну і психологічну допомогу, а для дітей передбачена також вакцинація згідно затвердженого МОЗ календаря вакцинації. Крім консультацій, мобільна бригада направлятиме тих, хто цього потребує, до спеціалізованих медичних закладів для подальшого обстеження та лікування. Старт проекту відбудеться 3 жовтня поточного року. Наразі мобільна бригада працюватиме у селі Кам'янське Берегівського району.